Будівництво протитуберкульозної лікарні у Нижній Апші розпочали у 2010 році на території Тячівського районного протитуберкульозного диспансеру. Наразі стан готовності близько 40%. Лікарня розрахована на 100 ліжок, боксована система сучасного типу, тобто кожен бокс розрахований на 5 ліжок, в одному приміщенні 2 ліжка, в іншому 3 ліжка, на цих 5 хворих окремо санвузол з душовою кабінкою, все як повністю всіма зручностями. Багато дуже передбачено згідно інфекційного контролю для медичного персоналу, тобто щоб з хворими контактувати менше часу. Після будівництва нової лікарні старий корпус на 50 ліжок, який лише пристосований для лікування хворих на туберкульоз, планували ліквідувати, а заклад реорганізувати. І тільки у 2017 році Довгобуд отримав шанс на життя, а пацієнти – на гідні умови перебування та якісніше лікування. Обласне клінічне територіальне медичне об'єднання «Фтизіатрія» виграло пілотний проект. Проект розрахований на завершення будівництва даної лікарні, введення її в експлуатацію, плюс придбання медичного обладнання, плюс санітарно-просвітня робота, методичні посібники. І для району це буде великий плюс, тому що всі надходження будуть йти в бюджет району і дасть можливість про це влаштування декілька десятків людей. Подолання епідемії туберкульозу на прикордонних територіях Білорусі, України та Польщі. Таку назву отримав інфраструктурний проект, який фінансуватиметься Євросоюзом. Бюджет сягає 6,5 мільйонів євро. Із них мільйон – це польська сторона, 5,5 мільйона – це українська сторона, це Закарпаття. В тому числі 10% – це співфінансування з обласного бюджету. Основним грантоотримувачем цього проекту є Департамент охорони здоров'я Закарпатської державної адміністрації. Департамент охорони здоров'я – це є обласна структура, і для того, щоб у нас не було ніяких перепон в реалізації нашого проєкту, потрібно було, щоб будівлі, в які будуть вкладуватися в кошти у Апші, і також земля, вони були в обласному підпорядкуванні. 21 лютого на сесії Тячівської районної ради депутати прийняли рішення щодо передачі майна та землі протитуберкульозного диспансеру у Нижній Апші на баланс обласної ради. Ми розуміємо, що всі працюємо на Тячівщину, якщо вони готові вкласти кошти, то депутати проголосували. Керувати вже в подальшому, я думаю, тому що обласна рада вже прийняла таке рішення, буде є обласне клінічне об'єднання «Фтизіатрія». Всі передумови для проекту створені, старт запланований на друге півріччя 2017 року і кінцевий строк реалізації – 3 роки.